Усмілі правоохоронці допомогли повернути 74-річній жінці її гроші, які вона втратила під час операції в банкоматі ще у вересні. 18 вересня пенсіонерка намагалася зняти 4,5 тисячі гривень, але помилково, вважаючи, що скасувала операцію, пішла, не забравши гроші. Коли вона виявила, що кошти все ж таки зникли, повернулася до банку, але там не змогли допомогти, тому жінка подала заяву до поліції. Поліція швидко відреагувала. Встановили, що гроші забрав інший клієнт банкомата. Чоловік зізнався, що не знав, як правильно діяти, і пішов додому, забравши як свої, так і чужі кошти. Після візиту правоохоронців гроші він одразу повернув. Пенсіонерка вдячна поліцейським, а правоохоронці закликають бути уважними під час зняття коштів у банкоматах.